страшне. Ці проекти живуть. Я дивуюся, будь-яка влада у нас, вони мінялися дуже швидко, але всі його знають, з кожним він знаходить мову, тому що людини мета одна, як робити добрі справи. Переклали роман Павла Загребельного «Роксолана» українською мовою, а у 2004 році на усипальниці Роксолани замість Russia Woman з'явилось Ukraine Woman. Це було в 2004 теж. Я міг би ще багато що розповідати. Є такий буклет, і ви здивуєтесь, скільки там знайомих облич, видатних людей. Я дуже хотів би, щоб ми знали тих людей, які приїздять в Україну, чи турки, чи французи, чи хтось інший, для яких вона стає батьківщиною, де вони живуть, де вони працюють. І колись, пам'ятаєте, казали, що українець в турка перевернувся, тут турок в українці, і зробив дуже багато справ. Пан Демір, прошу. Коротко, я буду перекладати. Ще раз дякую за великий час, завтра будемо продовжувати. Не разрушаемых результат труда, и то, что Александр Михайлович видит, что в университете стало красиво, это кого? Вокруг университета, кампус, город. Как защищать Украину? Есть несколько форм. Можно защищать в форме, с оружием, арками, кто их украшает и так далее. Поэтому к нам пришли студенты, которые...